На годиннику 9, час новин на телеканалі «Київ», у студії Вадим Ярошенко. Мої вітання. Сьогодні 5-та річниця трагедії в Одесі. 2 травня 2014 року під час масових заворушень загинуло 48 осіб та понад 200 зазнали поранень. Більшість, 42 особи, загинули під час пожежі у будинку профспілок. До роковин трагедії в Одесі посилили заходи безпеки, за порядком стежитимуть близько 2,5 тисяч правоохоронців. Напередодні ввечері ввели контроль на в'їзд у місто, на стаціонарних та додаткових постах перевіряли транспортні засоби. Всі підрозділи, всі служби Національної поліції, починаючи з оперативних служб, вибухотехніки, патрульні, групи швидкого реагування, слідчо-оперативної групи, підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, це перетехнічна служба, пожежні розрахунки, прикордонники, всі повністю будуть залучені по функціоналу для цієї відповідальної роботи. Двоє українських захисників отримали поранення внаслідок ворожих обстрілів минулої доби на Донбасі. Російські найманці 18 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. 6 із них із застосування мінометів 120-го і 82-го міліметрів. Також окупанти обстрілювали наших захисників з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Внаслідок вогневої відповіді наших військових, за даними розвідки, 5 окупантів було знищено, ще 2 поранено. Від початку поточної доби ворог уже 4 рази обстріляв позиції об'єднаних сил. Вибухівку знайшли у мікрорайоні Святошин. Під час проведення земляних робіт на вулиці Академіка Туполєва викупили артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Піротехніки вилучили боєприпас і знешкодили згодом на полігоні. У ДСНС закликали містян, у разі якщо бачите предмет, схожий на вибухівку, не чіпайте його, не рухайте, не стукайте по корпусу, ну і, звісно ж, не розбирайте. Радіус розльоту небезпечних частин розірваного снаряду може сягати кількасот метрів. Лише з початку року у столиці вилучили та знищили понад 400 боєприпасів предметів часів Другої світової. У Києві на Великій Васильківській в аварію потрапила поліцейська машина. Як повідомляє ДТП «Київ.ЮА», за словами очевидців, зіткнення сталося, коли автомобіль «Тойота» рухався по Коновальця, а поліцейська автівка «Міцубісі» їхала Васильківською на виклик про грабунок. Від потужного удару автомобіль «Тойота» розвернуло в протилежний бік руху, а машину правоохоронців відкинуло на пішохідну зону, де, на щастя, не було людей. До лікарні з травмою голови та шиї ушпиталили водія поліцейської автівки. Причини автопригоди з'ясує слідство. І черговий нещасний випадок із зачеперами стався в столиці напередодні. Троє хлопчиків залізли на дах електрички на станції «Дарниця». Один торкнувся до електродуги і отримав потужне ураження струмом. Нині хлопець у лікарні у тяжкому стані з опіками майже половини тіла. Усім хлопцям по 13 років, кажуть правоохоронці. На батьків склали адмінпротоколи за статтею «Невиконання обов'язків щодо виховання дітей». Санкція за таке порушення – штраф від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. І від 1 травня набув чинності закон про житлово-комунальні послуги, яким, серед іншого, запроваджується пеня за несвоєчасну оплату платежів. Розмір штрафу має бути встановлений у договорі з постачальником, але він не може бути вищим 0,01% суми боргу за кожен день прострочення. Загальний розмір сплаченої пені не може перевищувати 100% суми боргу. У разі неналежної якості послуг за них можна не платити або платити менше. Це також передбачено законом. Також мешканці зможуть обирати керуючих будинку. Перелік розмістять на сайті Міністерства регіонального розвитку та житлово-комунального розвитку. Укладатися договори з усіма службами будуть на рік, по закінченню продовжуватимуться автоматично, якщо з боку споживача не буде заперечень. В Україні оновився формат документу, який підтверджує успішне проходження техогляду. Інформація зберігатиметься у форматі радіомітки, яку потрібно закріпити у правій верхній частині вітрового скла. Це закріплено у правилах дорожнього руху, повідомляє прес-служба Головного сервісного центру МВС України. Нововведення зменшить ризик фальсифікації протоколів і полегшить роботу контролюючим органам.
База даних прикордонників стала доступною для правоохоронців. Поліція може перевіряти, хто і коли віз машину на іноземних номерах. А вже з 25 травня на євробляхерів розпочнеться полювання і вводяться драконівські штрафи. До відповідальності притягатимуть і тих, хто возив авто, і тих, хто був за кермом на момент зупинки. Наталка Білогурова розкаже у деталях. З українських доріг майже зникли авто на єврономерах. Причина – ухвалений наприкінці листопада Верховною Радою пакет законів, покликаний навести лад із неймовірною кількістю євроблях. Тоді власникам нерозмитнених авто, ввезених з січня 2015-го по листопад 2018-го, дали 3 місяці пільгового періоду, аби без штрафів і за зниженим тарифом розмитнити машини. 640 тисяч нерозмитнених авто їздили українськими дорогами ще минулої осені. Після прийняття нового законодавства 220 тисяч з них отримали українські номери. 200 тисяч виїхали за кордон, але третина, це майже 250 тисяч автівок, залишається в Україні. Саме на них і почнуть полювання правоохоронці з 25 травня. Патрульні матимуть право зупиняти всі авто на єврономерах, перевіряти документи щодо розмитнення і у разі порушення штрафувати. Окремо притягатимуть до відповідальності водія, який керуватиме нерозмитненим авто, і того, хто його ввіз. Це є порушення митних правил, митного законодавства. За це встановлена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу 8500 тисяч гривень, 17 тисяч гривень, позбавлення водійських прав на 1 рік і навіть конфіскація транспортного засобу. Це все буде мати відповідальність тоді, коли водій буде керувати машиною нерозмитненою. Якщо перший раз його піймають, це буде 8500 гривень, якщо другий, протягом року повторно, 17 тисяч гривень штрафу. Понад 3 тисячі гривень доведеться сплатити тому, хто ввіз авто до України, а потім передав його третій особі. 3400 – штраф для тих, хто використовуватиме авто у підприємницькій діяльності, наприклад, таксі чи вантажні перевезення. Якщо строк тимчасового ввезення перевищено від 20 до 30 діб, доведеться сплатити 85 тисяч гривень. Якщо авто в Україні незаконно більше 30 діб, штраф 170 тисяч гривень або конфіскація. Якщо поліція буде складати протоколи про адмінправопорушення фахово, то і у судів не буде підстав для того, щоб не притягувати осіб до адмінвідповідальності. Тобто, для того, щоб це сильно навантажить судову систему, я не думаю. Все залежить з одного боку від поліції, від їх фаховості, з іншого боку, у судів будуть підстави для того, щоб швидко приймати рішення. Тож сподіватися, що в суді протокол буде оскаржений, не варто. Експерти радять не гаяти часу і до 25 травня розмитнити автівки. Не порушувати законодавство, встигати до 25 травня ще розмитнити автівку. І, безумовно, якщо цього не зроблено, то не виїжджати на магістралі і не порушувати закон. Наталя Білогурова, Олексій Баган, телеканал «Київ». Від сьогодні до 12 травня частково обмежать рух транспорту з вулиці Борщагівської на Повітрофлотський шляхопровід. Причина обмеження – ремонт деформаційних швів на естакадному виїзді. У «Київавтодорі» перепрошують за тимчасові незручності та просять із розумінням поставитися до труднощів графіку, пов'язаних із виконанням робіт. 13 столичних парків планують капітально відремонтувати цьогоріч у столиці. Нині активно тривають роботи у парку «Веселка», що у Шевченківському районі. Там облаштовують доріжки для прогулянок. Вперше за час існування парку з 60-х років минулого століття встановлюють систему освітлення. Також з'явиться система поливу газонів та квітників, площа яких складає 56 тисяч квадратних метрів. Для дорослих та дітей облаштовують зони активного відпочинку, площадки для гри у футбол, теніс, шахи та ігрові майданчики. А у парку «Наталка» цьогоріч мають з'явитися ще 2 нових дитячих майданчики, а також сучасна зона для активного відпочинку та занять спортом. Облаштують бігову доріжку довжиною 400 метрів та 2 багатофункціональні ігрових поля. Про хід реконструкції днями у своєму відео розповів міський голова Віталій Кличко. Через місяць-півтора вже будемо остаточно відкривати наш золотий стандарт всіх парків, які знаходяться в нашому місті. І те надбання, яке у нас є, місто Київ, зелене місто, найзеленіше місто Європи, найзеленіше місто в світі.
Дихайте весною. Рекорд чистоти повітря зафіксували у столиці. Про це повідомив спеціальний телеграм-бот, який слідкує за індексом якості повітря. У середу він склав 11 пунктів. Це найкращий показник за останні півроку. Таке повітря чудове для занять спортом, а також піших прогулок. Якщо ж забруднення повітря перевищує 50 пунктів, воно вже несе мінімальний ризик для здоров'я і зовсім не рекомендують гуляти. А якщо рівень більший за 100 пунктів, а при 150 і вище без маски ходити на вулиці взагалі небезпечно. Тож дихаємо зараз, весняне повітря ідеальне. На цю годину в мене поки що все. Далі в ефірі зустрічайте моїх колег зранку у Мегаполісі. Ми ж зустрінемось за 2 години.